Першу чергу льодового палацу спорту «Метеор» тренувальний каток було відкрито у 1980 році. Повністю об'єкт здано в експлуатацію 3 серпня 1983. Палац спорту «Метеор» – це унікальна архітектурна споруда, де розміщуються дві льодові арени, спеціалізовані зали, стрілецький тир. Велика козанка трансформується, дозволяє проводити, крім змагань з різних видів спорту, музичні концерти, промислові виставки. У залі розміщуються до 8 тисяч глядачів. У палаці «Метеор» проходили міжнародні змагання з баскетболу, бадмінтону, спортивних танців, всеукраїнські турніри з хокею та дзюдо. Тут відбувалися концерти всесвітньо відомих виконавців та рок-гуртів, таких як Патріція Акас, Тото Контуніо, Скорпіонс, Дім Горбл та багато інших. У 2013 році розпочато реконструкцію споруди до Євробаскету 2015, однак роботи були призупинені. Цього року міська влада запропонувала проєкт перевтілення «Метеору» в Дніпро-Євроарену до пісенного конкурсу «Євробачення-2017».